вийшли з дому, повскользнулися прямо біля під'їзду. Все, впала. Перелом. Хмельничанка Неля розповідає, як опинилася в травмпункті. Те, що без медичної допомоги не обійтися, жінка каже, зрозуміла одразу. Що пальцями не могла поворухнути. У пацієнтки діагностували перелом променевої кістки. Людина підскользнулася і впала на витяту руку. І перелом зі зміщенням. Ну, відповідно, ми зробили знеболення, чекаємо 15-20 хвилин, потім проводимо репозицію. І робиться після того рентген-контроль. І дивимося, якщо стояння відламки задовільне, тоді нам амбулаторне лікування. Якщо неможливо зробити репозицію вдалу, тоді підлягає пацієнт госпіталізації в травматологічне відділення для оперативного лікування. За минулу добу до міського травмцентру, за словами Руслана Колєснікова, звернувся 81 пацієнт. У 33-х діагностували переломи. За минулу добу в травматологічне відділення госпіталізовано 8 чоловік для оперативного лікування. Порівняно з іншими днями, в середньому в нас за добу йде від 50 до 60 пацієнтів до добу. Ну, в середньому 15 переломів. А так, якщо за минулу добу, якщо порівняти, то в два рази збільшується кількість переломів. Якщо вчора, розповів Руслан Колєсніков, до травмпункту зверталися люди старшого віку, то сьогодні здебільшого молодь, яка травмувалася дорогою на роботу. Про відповідальність за такі ушкодження розповів заслужений юрист України Андрій Місяць. Будь-якого спеціального порядку відшкодування шкоди, чи при ожеледі, чи при падінні, його не існує. Є загальний порядок відшкодування шкоди, який передбачений Цивільним кодексом України, де чітко передбачено, що особа, яка завдала шкоду, повинна її відшкодувати, якщо не доведе, що це сталося не з її вини. Юрист розповідає, як бути, коли травма виникла через непосипану територію. Має встановити, кому належить відповідальність за посипання такої ділянки, чи дорожнім службам, чи іншим службам. І в такому випадку можна говорити про те, що є їхня протиправна бездіяльність, внаслідок чого виникла заподіяна шкода. Але і сам потерпілий також повинен враховувати, що так не можна бути зразу вже замерзлий, через хвилину вже посипано. Для доведення провини, за словами Андрія Місяця, потрібна фіксація фактів. Для цього в першу чергу треба дзвонити на службу 102. Якщо падіння не уникнути, треба максимально згрупуватися, каже тренер із бойових мистецтв Дмитро Павлюк. Техніці падіння він навчає вихованців в першу чергу. Саме головне – це прижимати підборіддя до грудей, щоб не було удару по тилицю підлогу, що може призвести також до стресу мозку. І велика проблема всіх, всі, коли падають, виставляють руки і лікті. Це також може бути приведено до перелому там різних частин руки. Мінімальне побажання для прохання для людей, які вже падають, максимально групуватися, прижимати цей колобочок і просто падати хоча б там максимально на спиночку. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.